Чи зміняться політичні вподобання українців на місцевих виборах 2020 року та як відрізнити фейкові соціологічні дослідження від професійних? Про це під час лекції тренінгу з франківцями розмовляла провідна соціологиня України Ірина Бекешкіна. Деталі зустрічі вже за мить. Майже 40% українців після парламентських виборів за результатами соціологічних досліджень продовжують підтримувати політичну партію «Слуга народу». Хоча й зараз, розповідають соціологи, кількість прихильників команди президента знизилася. Про те, якою буде цифра згодом, залишається лише здогадуватися. Не можна передбачити, що буде влітку, що буде восени, що нас очікує, тому що ми бачимо, що знижується промислове виробництво і якось обіцянки не дуже виконуються, тобто питання, що буде з партією «Слуга народу». Тому що якби вибори були б зараз, то можна сказати, що і на місцевих виборах, хоча й з меншим результатом, але партія «Слуга народу» отримала б результат досить і досить пристойний в усіх регіонах. Нерідко, розповідає Ірина Бекешкіна, результати соціологічних досліджень є фальсифікованими, тому брати до уваги окремі висновки громадянам не варто. Насамперед, соціологиня рекомендує перевірити організацію. Перше, чи є вона взагалі? Чи вона виникла ні звідки, чи вона все-таки працювала, має досвід, має відомість і так далі. В чому? Якщо виникла ні звідки, то очевидно, що не варто їй довіряти. Організували лекцію-тренінг для слухачів програми «Професійний політик». Також до навчань могли долучитися всі охочі. На моє переконання, це один з провідних фахівців у сфері соціології, дослідження тенденцій розвитку суспільно-політичних процесів всередині нашої країни. І тому, звичайно, дуже цікаво розуміти, як відбуваються відповідні процеси, яка оцінка громадян. Івано-Франківськ – це 10-те місто в турне Україною Ірини Бекешкіної.